На Миколаївщині тільки 5% бомбосховищ повністю готові в разі потреби служити укриттям для жителів області. Чому так сталося і який вихід знайшли рятувальники, дивіться далі. Як стверджує керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, стан бомбосховищ за останній рік суттєво покращився. На ремонт захисних споруд витрачено майже 2 мільйони гривень. Обща численность по Миколаївській області 65% об'єктів можуть прийняти в случае необхідності населения Николаевской области для укрытия и использования защитных сооружений по назначению. Общая вместимость защитных сооружений области, которые готовы и ограниченно готовы к укрытию населения, составляет 206 884 человека. Однак бомбосховища відрізняються від підвалів і льохів тим, що в них люди можуть перебувати тривалий час, а значить повинні бути передбачені зручності. Таких облаштованих бомбосховищ лише 62 з 257. При цьому частина захисних приміщень колись була продана або здана в оренду. На сьогодні у судах розглядається 22 позови щодо повернення їх у державну власність. А згідно з останніми змінами в законодавстві, держава забороняє здавати в оренду такі приміщення. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.